11 липня виповнився рік від дня найбільших за десятиліття протестів на Кубі. 2021-го соціалістичний острів потрясли народні виступи за соціальні та економічні реформи. Їх назвали найбільшими з часу, коли 1959 року до влади прийшов Фідель Кастро. Утім, протести майже одразу придушили. Потім упродовж року активістів судили за різними статтями – від порушення громадського порядку до спроби держперевороту. Сотні з них запроторили до в'язниці. Ті ж, хто уник арешту, мусили тікати з країни. Те, що сталося в липні, було початком громадянської революції, яка застала уряд і всіх зненацька. Зараз влада встановлює барикади. Напевно, хочуть запобігти новому 11 липня. З жовтня минулого року понад 140 тисяч кубинців виїхало до США. Це найбільша хвиля за десятиліття. Після тих протестів відстежування та придушення будь-якої активності посилилося. Громадянське суспільство ще більше заблокували. Вони прагнуть запобігати будь-яким формам протесту, бо знають, що найменша подія може спричинити нове 11 липня. Влада Куби стверджує, що протести організувала США, щоб усунути чинний уряд. Вашингтон наполягає, що вони були спонтанними і їх спровокувала ситуація всередині країни.